247 пакунків малюка передали для новонароджених на Тернопільщині. Нагадаємо, в Україні чекали бейбі-боксів з 1 вересня, але проект дещо затримався. В рамках угоди про співпрацю між Кабінетом міністрів України на чолі з Володимиром Гройсманом та фондом, дитячим фондом Організації Об'єднаних Націй підписано меморандум про реалізацію програми підтримки народжуваності дітей в Європі і в світі. Ми боремося багато років над збільшенням народжуваності. Держава виділяє по народженню кожної дитини 41 тисячу гривень. Ви знаєте, впродовж 3 років із старшою матеріальною допомогою в сумі 10 тисяч гривень. Сьогодні ми маємо можливість збільшити цю допомогу у вигляді пакунка для дитини. Сьогодні бейбі-бокси розділили по районах нашої області відповідно до кількості новонароджених від початку місяця. Бучацький район на другому місці по народжуваності в Тернопільській області станом на сьогоднішній день. Тому у нас вийшло таких пакуночків 20. Сьогодні ми отримали. І з задоволенням через вихідні дні доїдемо до молодих мам і вручимо молодим сім'ям ці подарунки. Ми сьогодні з собою не багато пакуночків беремо, тільки 4 пакуночки, але сподіваюся, що це буде поштовх для того, щоб кожна сім'я думала про те, що треба народжувати, треба думати про те, що держава має збільшуватися і кожна родина має мати прибуток своєї сім'ї. У пакунках речі, які необхідні малятам у перший період їхнього життя, до прикладу, одяг різного розміру, підгузки, 2 ковдри, матрац, спеціальні термометри та гігієнічні набори для немовляти і молодої мами, а також інформаційні буклети, які можуть бути корисні батькам. У пологовому будинку в Збаражжі, до прикладу, сьогодні таких пакунків вручили 3. Звичайно, що раді, бо дуже багато всього наповнені, дуже все гарне, якісне, дуже приємно, що таки держава піклується про маленьких діток. Такі дітки – це є наше майбутнє держави і так допомагає. Це дуже важливо для нас. До кінця року на Тернопільщині очікують більше 3 тисяч таких пакунків, адже саме стільки очікується новонароджених.